Вітаю, прес-центр розпочинає свою роботу і говоримо про чисте повітря для України. У нашій прес-конференції беруть участь Олексій Трилевський, засновник і координатор української мережі громадського моніторингу повітря «Еко-Сіті» Івано-Франківськ, і Олексій Ангурець, заступник директора КП «Центр екологічного моніторингу Дніпропетровської обласної ради». Доброго дня. Вітаємо, доброго дня. Тож, наскільки можна оцінити якість повітря наразі, на сьогодні, у Дніпропетровському регіоні взагалі і в Україні? Хотілося б дізнатись якомога більше про це. Будь ласка. Щоб сказати, наскільки можна оцінити якість повітря цілої України, треба зайти на карту моніторингу громадського «Еко-Сіті» і переглянути показники з всіх станцій. Якщо говорити саме про сьогодні, то по цілій Україні складається безвітряна погодна ситуація, тобто не сприятливі метеорологічні умови для концентрації забруднення у великих індустріальних містах. Тому, коли у нас немає вітру, фактично забруднення накопичується, є велика ймовірність перевищення по різних типах забруднення. Угу. Так, і проводяться постійно моніторинги, так? Тобто можна сказати про те, що область якась, наприклад, має вищі показники, якась область нижчі. Чи можна ось так охарактеризувати зараз? Все залежить від того, наскільки багато підприємств-забрудників розміщено в даному місті. Наприклад, ми сьогодні повернулися з Запоріжжя, і там також була безвітряна погода. Над містом стоїть таке, знаєте, брудне рожеве небо від Запоріжсталі, сморід під вечір. Від, напевно, Запорізького коксового заводу. Тому ці підприємства, забрудники, вони якраз вносять левову частину забруднення в цих містах. Якщо говорити про Дніпро, то найбільшим забрудником є ТЕС в Дніпрі і, відповідно, автотранспорт. І що металургійний завод, безумовно, також. Так, і ну, це вже колега мені підказує. Тому що оцінити ці типи забруднення, треба оцінювати якість повітря більш комплексно. Тобто не тільки дрібнодисперсним пилом, фракціям PM2,5, PM10, а ще й оцінювати відносно загазованості цього повітря. Тому саме громадський моніторинг «Еко-Сіті», він може оцінювати ці параметри аж за 27 показниками повітря. Тобто там є і гази, там є і радіаційний фон, і є ультрафіолет типу А, типу Б. Тобто більш комплексний аналіз. Так як мережа громадського моніторингу дуже швидко розвивається по цілій Україні, за останні 2 роки було встановлено більше 550 станцій громадського моніторингу, це є досить великий масив даних, які використовують прості громадяни. І у нас дуже часто запитують, чи можна довіряти вашим даним. Тому що держава завжди зі своєї сторони говорить, ну, у вас обладнання не сертифіковане, там воно не відповідне там до наших норм і до законів України. Але ж державний моніторинг дуже повільно розвивається. Хоча в місті Дніпро є хороший приклад. Ну, саме це ще поговорити, так, з паном Олексієм. І тому ми набрали смілості заявити, що ми хочемо порівняти дані з наших станцій громадського моніторингу з даними з найкращого в Україні обладнання, з референсного посту комунального підприємства «Центр екологічного моніторингу» від Дніпровської облради. Тому саме ми сьогодні зібрали цю прес-конференцію разом з Олексієм, з колегою, він якраз є представником «Центру екологічного моніторингу». І починаємо вже говорити про те, що встановлені прилади від «Еко-Сіті» на одному з постів референсного місті Дніпро. Ми вже назбирали більше 4000 замірів з референсу, так як там заміри відбуваються впродовж 20 хвилин. І на даний момент це вже достатньо, щоб приступити разом з науковцями і з людьми, які аналізують такі великі масиви даних, до того, щоб показати, наскільки дані громадського моніторингу відповідають даним, які дає еталонне референсне обладнання. Угу.
Пане Олексію, тож, коли буде презентація експерименту, розкажіть про це більш детально. Да, ну, по-перше, декілька слів про саме центр екологічного моніторингу, щоб нашим глядачам та слухачам було зрозуміло, про що саме йде мова. В Дніпрі на базі підприємства центр екологічного моніторингу вже шостий рік функціонує пілотний, дуже цікавий, дуже, скажімо так, амбітний високотехнологічний проєкт розвитку системи екологічного моніторингу. Наразі це він складає з понад 14 індикативних станцій і 2 референтні станції. Тобто це референтні станції, це ті станції, які повністю відповідають оновленому законодавству України та законодавству Європейського співтовариства. І саме тому, що дуже великі питання, дуже багато і дуже, скажімо так, часто задаються питання щодо того, яким чином може бути узгоджений громадський моніторинг і наскільки має право громадський моніторинг розвиватися або паралельно, або, скажімо так, у поєднанні з державним моніторингом, ми започаткували спільно з колегами, з Олексієм, цей експеримент по звірці, скажімо так, даних для розуміння, наскільки конкретні прилади технічні, які зараз представляють громадський моніторинг, відповідають сертифікованим найточнішому обладнанню, яке відповідає всім стандартам України і Європи. Ось про це йде мова. Експеримент поки що йде в процесі, він ще не завершився повністю. Ми маємо попередні дані. Поки що можемо так дуже загально сказати, що загальні тренди, загальна сходимість даних доволі непогана. Тобто ми вже можемо сказати, що перспективи для використання такого обладнання, безумовно, є. Угу. Більш точні дані нам потрібно, ми базуємося, скажімо так, на доволі таких серйозних наукових підходах і рекомендаціях взагалі-то, скажімо так, колег із Сполучених Штатів, тобто тих країн, які вже пройшли трошки далі в цьому процесі. Ну. Саме тому нам ще потрібно буде ще певний час. В ідеалі ми ще хочемо подивитися, як будуть вести себе прилади при зміні температури, при переході через нуль, при зміні вологості, тобто при більш таких, ну скажімо так, більш ситуаціях менш стабільних. Тобто зараз це були тільки експерименти, коли ви не встановлювали обладнання, коли було нуль, там, наприклад, або мінус температура, так? Тобто це тільки початкові дані. Обладнання, щоб було зрозуміло, воно вже стоїть скільки місяць? Півтора місяці. Тобто це постійний процес, щоб було зрозуміло. Сказати. Це прилади, які працюють 24 години на добу. Mm-hmm. І постійно йде порівняння, відбір з однієї локації, ну, з однієї точки, по суті, справи, і накопичення даних. Тобто вже є дані за півтори місяці, які вже почали аналізувати експерти і науковці, щоб видати повністю науково обґрунтовані вже дані офіційні щодо повної сходимості цих даних. Так, у вас є приклад зараз обладнання, так, можемо показати зараз глядачам. І трошки про нього розкажіть, так, будь ласка, пане Олексію. Ну, це звичайна станція громадського моніторингу ER FreshMax. Вона обладнана різними типами сенсорів: електрохімічними, газорозрядними, інфрачервоними та металооксидними. Також є оптичний пилимір будований, який визначає дві фракції пилу. Що ти розповідає? Я потримаю, що... По зв'язку передаються дані двома шляхами. Перший шлях – це через Wi-Fi з'єднання, а також через з'єднання Ethernet. Його можна підключати до вже існуючих інтернет-мереж, які розгорнуті по цілому місту. Також можна використовувати і ПОЄ з'єднання, яке дає змогу найдальше підключити цей прилад, щоб він зв'язувався з сервером. І щохвилинні заміри, вони всі передаються на сервер, зберігається і відображається на карті громадського моніторингу якості повітря України Екосіті. Хочу ще наголосити, що дана практика проведення колокаційних експериментів, вона існує в США та Великій Британії.
Навіть Державне агентство з охорони навколишнього середовища, вона прописує США, охорона навколишнього середовища США, прописує ці інструкції, як потрібно проводити такі експерименти. Тому ми йдемо чітко по інструкції Державного агентства з охорони навколишнього середовища США. Дані так само будуть аналізуватися згідно цих чітких інструкцій, і ми вже отримаємо в кінці порівняння цих даних і хороший там чи не хороший висновок, тобто цим будуть займатися науковці. Але це досить такий серйозний крок для того, щоб легалізувати дані громадського моніторингу. Якщо ми отримаємо хороші результати, буде хороше сходження, то тоді вже буде пропозиція, щоб ці дані громадського моніторингу, яких накопичилось дуже багато, і громадський моніторинг швидше розвивається, щоб вони були долучені до державної екологічної політики. Тому що добре, що у нас Дніпро має хорошу державну систему моніторингу за якістю повітря, але ж інші міста, які мають менші бюджети, вони не спроможні будуть розгорнути на своїй базі таку ж саму хорошу новітню систему моніторингу. А скажіть, будь ласка, чи можна потім далі користуватися ось цими даними? Добре, це такий початковий етап, як то кажуть. Так, ми зрозуміли, що яке повітря. Що далі? Чи є пропозиції щось змінити? Я ще додам, які ще перспективи відкривають результати цього такого експерименту. Якщо ми отримаємо, ну, знов таки, це перша серія, це не означає, що вже навіть після закінчення цього експерименту ми можемо зробити остаточні висновки. Це перша, скажімо так, перша проба в певній серії експериментів. Але якщо ми отримаємо добру, скажімо так, сходимість даних і розуміння, що в принципі ці прилади, які, ну, скажімо так, відповідають індикативним приладам відповідно до діючого законодавства, вони мають нормальні дані, тобто це означає, що їх в тому або іншому вигляді можна використовувати в системі державного моніторингу. А це вже означає значне зменшення бюджетного навантаження. Тому що це набагато дешевше коштує, ніж референтне обладнання, яке базується там на інших принципах, які є великим і коштовним. Наука не стоїть на місці, і саме такі прилади зможуть дати можливість мати широку мережу моніторингу і поєднувати дані високоточних, їх потрібно буде менше високоточних станцій дорогих, а можна буде доповнювати саме такими недорогими станціями, і це ми бачимо в перспективі, що зможе зробити також на рівні муніципалітетів. Якщо у нас іде децентралізація, і ті міста, ті області, які мають власні кошти, і які дбають про здоров'я громадян, зможуть це робити самі, виходячи з своїх бюджетних можливостей. А до того питання, що робити взагалі з даними, по-перше, взагалі-то система моніторинга в нашому баченні, це має бути не просто як система якогось жорсткого контролю. Ні центр моніторингу, ні громадськість напряму не має контролюючої функції в державі. Контролюючу функцію в державі, в Україні, має перш за все екологічна інспекція. По-перше, дані і моніторингу, які проводяться в Дніпропетровській області, вони передаються і до інспекції, до департаменту екології обласної державної адміністрації. І, в принципі, це має бути як основою для певних прийняття рішень місцевою владою, так і сервісом для громадян, щоб розуміти, як, ну, до того, скажімо так, періоду, поки ми ще маємо об'єктивну ситуацію високого навантаження антропогенного на міста, типу Дніпра, Запоріжжя, Харкова, Маріуполя, люди все ж таки мають принаймні можливість приймати свої рішення. Чи провітрювати знати, зараз... Так, мати уявлення, так, мати картинку. Так, чи провітрювати зараз приміщення, чи виходити там займатися спортом на відкритому повітрі. Тобто, що відбувається за вікном? Поки що так, але звісно, що це має бути надалі основа для контролюючих органів і для прийняття рішень органами місцевого самоврядування. Тому що окрім промислового навантаження, дуже значним, особливо для великих міст, є також навантаження трафіку, тобто автомобілів, які стають не менш значним таким джерелом, скажімо так, навантаження на здоров'я людей. А це вже абсолютно в можливості органів місцевого самоврядування регулювати, куди направляти, як будувати інфраструктуру транспортну, куди направляти транспортні потоки, де більше робити парків, де, скажімо так, обмежувати навпаки якусь активність або навіть давати дозвіл на будівництво якихось підприємств. Тобто це якраз дає науково обґрунтовану основу для розвитку міст.
Скільки потрібно одиниць у такого моніторингу, якщо ми беремо зараз за основу саме такі одиниці громадського контролю, так? Скільки їх потрібно на одне місто, наприклад, в Дніпрі поставити? Ну, скажімо так, це поки що дуже попередні такі дані. Ну, ми бачимо, ну, в перспективі бажано було б мати таких недорогих дорогого обладнання для покриття не менш ніж 2-2,5 тисячі на таке місто, як Дніпро. Угу. Це зовсім такі, поки що попередні, але такі плани перспективні. Так, а ось ви будете надалі сьогодні ще використовувати також все, так, усі ваші наміри, і будете розповідати про те, як в місті, як в Чехії ще є представник Чехії. І ви про це трошки розкажіть нашим глядачам, щоб вони розуміли, що про що йдеться, і як Чеська Республіка використовує саме громадський контроль у своїй республіці для того, щоб розуміти якість, якою ж повинна бути якість повітря. Так, разом з нами в Дніпро приїхала чеська делегація з Праги. Вони привезли з собою досвід, яким вони будуть ділитися і завтра на круглому столі, і сьогодні на виїзді до самого експерименту. Поділяться досвідом, як в Чехії організований державний моніторинг за якістю повітря, і як громадяни долучаються до боротьби за чисте повітря в Чехії, їхні здобутки, що вони зробили. Тобто це буде хорошим кейсом для нас, для України, яка тільки починає робити перші кроки до того, що вже було зроблено в Чехії та в Євросоюзі. На прикладі Чехії, ось справді є такі дані, що взагалі чехи мають вплив. Так? Вони говорять про чисте повітря, про екологію, і у них багато чого змінилося за останній період. Згідно з тим, як в Україні, чи можемо ми порівняти ось ту характеристику, чи можемо ми для себе прийняти якісь рішення і зробити приблизно хоча б так? І що нам треба, які кроки треба вжити для того, щоб було хоча б так, як у них? Чому нам цікавий досвід саме Чехії? Тому що, ну, певним чином є певна схожість з Україною, тому що, по-перше, це все ж таки країна, яка ну, і має також і розвинуту промисловість. І трохи пізніше, ніж, там, наприклад, або Сполучені Штати, або Велика Британія, почала цей процес розвитку системи моніторингу. Є певні і соціальні, і технологічні, ну, і, а можливо, навіть там, місцями і політична якісь історія переходу до сучасності. Саме тому, і, ну, і це таки доволі свіжа історія, так мовити. Тому нам цікаво прийняти цей досвід, поспілкуватися з колегами, розповісти, що ми робимо. Ну і допомога і чеського уряду, і Арніки, вона дійсно суттєва в цьому плані, що і дозволяє і робити такі експерименти, і, скажімо так, ділитися досвідом і спільно просуватися вже до чистої Європи. Угу. А якось саме цей проєкт, от ваш запропонований, вплине на подальший розвиток екології в Україні? Можливо, будуть зрушення, можливо, будуть зміни, можливо, справді прислухається уряд до ось ваших пропозицій, і ми зможемо найближчим часом мати хоча б моніторинг, так? А потім у подальшому і кращу ситуацію з чистим повітрям в Україні. Ну, такі наші ініціативи повністю відповідають тим намірам і міністерства, і уряду взагалі-то по цифровізації, по діджиталізації. І зараз активно розвивається на базі міністерства ідея і впровадження єдиного центру збору інформації і їх викладення для споживачів. Тобто сервіс, який називається «Екосистема», він якраз дуже активний, найближчими там днями навіть очікується прийняття певних рішень на рівні держави, які дозволять, по-перше, в одному місці мати всі екологічні дані, мати максимум реєстрів, максимум наборів даних. І якраз те, що ми робимо, воно абсолютно відповідає цим концепціям. Тобто ми допомагаємо в цьому плані розвитку держави, допомагаємо ініціативам міністерства. І наш, я сподіваюся, взагалі-то, по суті справи, те, що ми робимо в Петровській області, це є поки що все ж таки експериментом, все ще пілотним проєктом. Що і наші десь і помилки, і наші найкращі рішення, вони нададуть можливість на рівні всієї України прийняти вже відповідне, відтестоване законодавство як в сфері моніторингу, так і взагалі в сфері охорони навколишнього природного середовища.
Так, з приводу Івано-Франківська, от хотіла запитати, екологія там краще, звичайно, так, ніж у Дніпрі. А вас все одно цікавить це питання, так, моніторингу, громадського контролю? Так, тому що ще з 2018 року ми займаємося розробкою та прототипуванням приладів, які моніторять якість повітря. І перші прилади громадського контролю, громадського моніторингу за якістю повітря були встановлені саме в Івано-Франківськ. Звідти і поширилася ця система по цілій Україні, система EcoCity. І завдяки нашим чеським партнерам, які нас постійно підтримують, вони підтримують такий громадський рух по цілій Україні, рух за боротьбу за чисте повітря проти індустріального забруднення. До речі, їм є про що розповісти українцям, є про що розповісти громадським організаціям, адже ще така спільність Чехії і України, те, що в спадщину і нам ми отримали заводи ще за Радянського Союзу, на яких не стояли ніякі фільтри, нічого не фільтрувалося, все прямотоком все йде в повітря і відбувається таке досить серйозне забруднення атмосферного повітря. Так само і Чехія отримала ці заводи. І як вони оце побороли в Чехії, то це якраз і буде хорошим кейсом для нас, українців, які тільки роблять перші кроки. Але основним кроком це треба зрозуміти, наскільки є чисте повітря або наскільки воно є брудним. І щоб це зрозуміти, це саме і розвиток моніторингу, саме розвиток державного моніторингу. І ще раз хочу наголосити, чому ми саме приїхали з Івано-Франківська в Дніпро. Тому що в місті Дніпро знаходиться найкраще в Україні на цей час обладнання, воно це є приклад державного моніторингу на, ну, для цілої України. КП – Центр екологічного моніторингу від Дніпровської облради. Тому саме ми тут. Так, дуже дякую вам за участь у прес-конференції, те, що ви дбаєте про екологію, про чисте повітря в Україні. Сподіваємося, що так і буде. І кожен мешканець України зможе дихати нарешті так чистим, свіжим повітрям. Так і прагнемо будемо до цього. Будемо робити все для цього. Так, для цього все будемо робити. Дякуємо за увагу. Говорили сьогодні про чисте повітря для України. І у студії на прес-конференції такі були спікери Олексій Трелевський, засновник і координатор Української мережі громадського моніторингу повітря «Екосіті» Івано-Франківськ, і Олексій Ангурець, заступник директора КП «Центр екологічного моніторингу Дніпропетровської обласної ради». Дякую вам. Зустрінемось вже о 12:15.